Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Куцовська. Дивіться у випуску. Близько 60 мільйонів гривень не вистачає для роботи Тернопільського регіонального фтизіопульмонологічного центру цьогоріч. Це єдиний заклад в області, який приймає хворих на туберкульоз. 17-річна тернополянка, яку підозрюють у вбивстві студента-іноземця, під вартою у слідчому ізоляторі. Заставу за неї не внесли. За минулу добу в області лабораторно підтвердили коронавірус у 3 тернополян. За місяць це найменша кількість випадків захворювання, зафіксованих за день. Близько 60 мільйонів гривень не вистачає цьогоріч для роботи Тернопільського регіонального фтизіопульмонологічного центру. Це єдиний заклад в області, в якому лікують хворих на туберкульоз. Також у ньому лікують важких хворих на COVID-19, розповів керівник закладу Вадим Рудик. За його словами, Національна служба здоров'я виділила майже 14 мільйонів гривень на цей рік. Ще понад 6 мільйонів виділила Тернопільська обласна рада. Цих коштів не вистачає, каже Вадим Рудик. Чому, розповість Діана Ярошенко. Це Тернопільський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр. На роботу в травні заклад має понад 1 600 000 гривень. 1 300 000 – Національної служби здоров'я, ще 362 тисячі – з обласного бюджету, розповів директор медзакладу Вадим Рудик. Ці гроші, за його словами, виділять на зарплату лікарям. Потрібно ще 2 мільйони на доплату медикам, які працюють з хворими на коронавірус, утримання закладу, ліки та харчування для пацієнтів. Загалом для роботи в фтизіопульмонологічному центру на рік потрібно 80 мільйонів гривень, каже Вадим Рудик. Нашим закладом законтрактовано 7 послуг. Не дивлячись на це, практично ми всі ці 7 послуг не дають нам можливості нормального фінансування або нормального існування в плані наших потреб і наших витрат. Основні наші послуги – це лікування туберкульозу, лікування хворих на амбулаторному етапі, це лікування наших пульмонологічних хворих, лікування, скажімо, надання допомоги хворим з паліативним. Загальна сума по контрактах, яка на сьогоднішній день складається, 13 мільйонів 707 тисяч при наших підрахунках, що складає 36% від потреби. Від потреби, та яка була ще навіть в 2019 році. У медичному центрі працюють 256 осіб, розповів Вадим Рудик. За його словами, щодня на туберкульоз лікарі обстежують 5 осіб. До епідемії коронавірусу було 50-60. У фтизіотерапевтичному відділенні є 40 пацієнтів з відкритою формою туберкульозу. За словами Вадима Рудика, на Тернопільщині цьогоріч виявили 73 хворих на туберкульоз, торік – 363. За минулий рік в області 63 людини померли від туберкульозу. Також в закладі лікують 3 хворих на коронавірус, можуть прийняти 89 хворих на COVID-19. Заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микичак каже, Національна служба здоров'я на лікування одного хворого на туберкульоз виділяє 22 тисячі гривень на рік. Аналогічна ситуація є практично у всіх закладах фтизіатричної служби в Україні, оскільки Національна служба здоров'я України, співпрацюючи з певними експертами, я, на жаль, не знаю, хто ці експерти, перепрошую, бо нам не озвучили їх прізвище зі сторони НСЗУ, визначилися, що така вартість 22 тисячі гривень, вона мала би покрити при умові оптимізації мережі. Речниця Національної служби здоров'я Христина Петрик прокоментувала ситуацію. Це, розраховуючи тарифи, брали до уваги кількість надання послуг у лікарнях з найвищими показниками ефективного використання коштів. Це на даних, зібраних у рамках проекту USAID Health Financing and Governance. Брались до уваги 3 області – це Львівська, Полтавська і Одеська. НСЗУ проводили консультації з медичною спільнотою щодо готовності закладів надавати послуги відповідно до стандарту за саме цими визначеними тарифами. Потрібно реорганізовуватися і впроваджувати ефективні методи. Головне – зменшувати кількість днів, які утримують пацієнтів у стаціонарі, впроваджувати амбулаторні методи лікування. В Тернопільському медичному центрі лікування одного пацієнта у рік – це 90 тисяч гривень. Це суттєво більше, аніж середньозважений тариф за програмою медичних гарантій. Діана Ярошенко, Анастасія Чечко, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Загалом в області договори з Національною службою здоров'я України мають укласти 22 медзаклади. Про це розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Бойчук. З його словами, серед тих закладів, які вже уклали договір і отримали кошти, недофінансовані більше Золотецька обласна фізіотерапевтична лікарня реабілітації, Заліщицький дитячий центр медичної реабілітації, Буданівський психіатричний заклад та Почаївська психоневрологічна лікарня. Точну кількість недофінансованих закладів, каже Володимир Бойчук, повідомить завтра. 133 мільйони 400 тисяч гривень за квітень виплатила Національна служба здоров'я України 51 медичному закладу Тернопільщини. Це був перший місяць співпраці медзакладів області зі службою здоров'я, розповіла директорка Західного міжрегіонального департаменту НСЗУ Мар'яна Возниця. Міжрегіональний департамент опікується 400, має під своєю опікою 478 закладів охорони здоров'я 8 областей Західної України, а саме Львівської, Рівненської, Волинської, Закарпатської, Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської та Хмельницької. Сума контрактів цих закладів на рік складає понад 13 мільярдів. У квітні 446 спеціалізованих та 8 закладів, які надають екстрену медичну допомогу, отримали аванс від Національної служби у розмірі понад 1,2 мільярди гривень. Найменше коштів за квітень від НСЗУ отримала Коропецька лікарня в Монастириському районі – 3200 гривень. Загалом лікарня уклала договір на загальну суму 32 058 гривень на одну послугу. Чи вистачає цих коштів лікарні, розповів виконувач обов'язків головного лікаря Степан Дворський. Заклад заключив договір з НСЗУ за одним пакетом. До кінця року ми маємо отримати 32 тисячі гривень. Це виходить десь 3500 гривень в місяць. Цього фінансування нам не вистачає ні на що. При тому штаті, що зараз є, нам потрібно 90 тисяч. Якщо б вдалося зберегти відділення, то потрібно 130 тисяч гривень. За минулий рік наше фінансування складало 2 мільйони 38 тисяч. Це без енергоносіїв. Найбільше коштів за квітень в області отримала Тернопільська університетська лікарня – 14 мільйонів 649 тисяч 390 гривень. Загалом лікарня уклала договір на загальну суму 152 мільйони 423 тисячі 156 гривень на 11 груп послуг. Які саме це послуги та чи вистачає грошей, які виділяє НСЗУ за контрактом медзакладу, директор лікарні Василь Бліхар пообіцяв прокоментувати завтра. Всього НСЗУ виплатила понад 4 мільярди 400 мільйонів гривень 1619 медзакладам України. Нагадаю, 1 квітня в Україні розпочався другий етап медреформи. Лікарні та диспансери тепер також працюють за принципом «гроші за пацієнтом», як і поліклініки та амбулаторії. Тобто пацієнт може вибирати, в якому медзакладі йому отримати допомогу, а Національна служба здоров'я платить медустановам за надані послуги. Цими грошима тепер розпоряджається сам медзаклад. Сімнадцятирічна тернополянка, яку підозрюють у вбивстві студента-іноземця, під вартою у слідчому ізоляторі. Застави за неї не внесли. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Нагадаю, студента з Конго Люсамбе Ріті Каємбо вбили в Тернополі 9 травня. Він навчався в Тернопільському національному економічному університеті. Сьогодні там побували наші кореспонденти. Це Тернопільський національний економічний університет. Тут навчався Люсамбе Ріт'є Каємби. Він був студентом другого курсу навчально-наукового інституту міжнародних економічних відносин імені Богдана Гаврилишина. Директорка інституту Ірина Іващук наразі це не коментує. Сказала, що про хлопця написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Сумуємо. Він був не просто наш студент. Він був дуже вихованою і хорошою людиною. За словами медичної директорки Тернопільського центру екстреної допомоги та медицини катастроф Ганни Мончак, швидку викликала операторка пожежно-рятувальної служби о 3 годині 5 хвилин 9 травня. Вона повідомила, що до них звернулася жінка, говорить ламаною українською мовою, очевидно, іноземка, і повідомила про те, що її братові погано. Наш диспетчер, відповідно, зателефонував за вказаним номером телефону,
І знову ж таки спілкувався з цією, з абонентом, яка дзвонила на лінію 101, і було з'ясовано, що на вулиці Будного, багатоквартирному будинку, її братові погано. Нібито порізав руки. На момент прибуття бригади виявлено труп молодого чоловіка, 24 роки йому. Як потім з'ясовано, це студент Тернопільського національного економічного університету. В нього виявлено проникаюче ножове поранення грудної клітки в ділянці серця. Після всіх з'ясування всіх обставин і огляду викликано працівників поліції, констатували смерть. Вбивство сталося у цьому будинку на вулиці Будного. Правоохоронці, які виїхали на місце події, опитали сусідів, можливих очевидців та свідків, а також вилучили відео з камер спостереження. Говорить слідча головного управління Національної поліції у Тернопільській області Ольга Романів. Було встановлено, що причиною смерті є проникаюче ножове поранення в грудну клітку. В ході проведення досудового розслідування встановлено, що між потерпілим та особою, яка підозрюється в вчиненні даного кримінального правопорушення, раптово виник конфлікт на ґрунті неприязних відносин. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, санкція якого передбачає позбавлення волі від 7 до 15 років. У скоєнні злочину підозрюють жительку одного із сіл Тернопільського району, повідомив начальник сектору карного розшуку Тернопільського відділу поліції Михайло Наливайко. Дану особу було затримано по місцю проживання та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Тернопільським міськрайонним судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 315 тисяч гривень. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. І про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині. За минулу добу в області лабораторно підтвердили коронавірус у трьох тернополян. За місяць це найменша кількість випадків захворювання, зафіксованих за день, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, COVID-19 інфікувалася сім'я з Тернополя. Це медична працівниця та двоє її дітей. До цього коронавірус діагностували в чоловіка медпрацівниці. Він зробив тест на COVID-19 у приватній лабораторії після повернення з-за кордону. Загальне число хворих в Тернополі складає 96, в тому числі 9 дітей. Всього в області станом на ранок зареєстровано 1021 випадок діагнозу лабораторно підтвердженого ковіду. Із них 953 – це дорослі, і 68 – це діти. Показник на 100 тисяч складає 97,9. Вогнища в нас зареєстровані в багатьох районах. Це Кременецький, Монастирський, Шумський, Тернопіль, власне, Бучач продовжують діяти вогнища. Також за минулу добу померли двоє людей, які хворіли на COVID-19, каже Володимир Паничев. За його словами, це 63-річний житель села Малі Загайці Шумського району та 74-річна жителька села Новий Кокорів Кременецького. Усього на Тернопільщині померли 20 людей, в яких був коронавірус. В такому віці помирають, на жаль, в зв'язку з тим, що в них вже має місце супутня патологія. Захворювання серцево-судинної системи, захворювання легеневої системи дуже часто серед летальних випадків спостерігається цукровий діабет. Загалом від початку епідемії обласний лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежив 7836 людей. Ще 42 випадки залишаються під підозрою, каже Володимир Паничев. На сьогодні статистика по районах виглядає так. Найбільше хворих залишається в Кременецькому районі – 321, у Монастирському – 186, Шумському – 124, у місті Тернополі – 96, Бучацькому – 63, у Чортківському – 53, Ліщицькому – 43, Козівському – 25, Збаразькому – 21, Лановецькому – 19, у Тернопільському, Гусятинському та Теребовлянському районах – по 14 хворих, Борщівському – 13, Підгаєцькому – 5, Підволочиському – 4 і в Бережанському та Зборівському – по 3 хворих.
В Україні за добу коронавірус підтвердили в 375 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 16 023 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 3373 пацієнти одужали, померли 425 людей. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 2396, далі йде місто Київ – 1930 хворих та Івано-Франківська область – 1133. Тернопільщина сьогодні на п'ятому місці – 1021 випадок. Найменше хворих у Луганській області – 42. Відзавтра в Тернополі запрацюють два продуктові ринки – Тернопільський центральний ринок і овочевий ринок на вулиці Шептицького. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, таке рішення прийняли на засіданні Тернопільського міського штабу боротьби з коронавірусом. Також під час засідання штабу вирішили облаштувати на в'їздах до ринку контрольно-пропускні пункти, каже Сергій Надал. У зв'язку з тим, що туди будуть приїжджати підприємці не лише з Тернополя, а з інших населених пунктів, відповідно КПП будуть працювати на в'їзді на ці ринки, для того, щоб робити температурний скринінг і моніторити тих, хто приїжджає на ринок. Тому що адміністрація ринків, власники ринків зобов'язані забезпечити температурний скринінг і перевірку всіх, хто буде покупцями. Військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади завершили навчальні тренування на Рівненському полігоні. Тренувалися там майже місяць. Як це було, дивіться в сюжеті. Це Рівненський полігон. Артилеристи відпрацьовують практичні навички зі стрільби. Основні наші були задачі в тому, щоб не допустити раптового нападу противника або диверсійно-розвідувальних груп противника на командні пункти і забезпечити командуванню нормальну роботу. За словами командира 1-го артилерійського диверсійного підрозділу 44-ї артилерійської бригади, позивний якого «Десна», військовослужбовці тренувалися в умовах, наближених до бойових. Під час цього навчання ми отримали практику щодо ведення наступальних дій в складі батареї, дивізіону. Командир військової частини А-32-15 полковник Сергій Баранов розповів, як особовий склад його частини впорався із завданнями. У нас закінчилися двоступеневі командно-штабні навчання з частиною, які проводило оперативне командування «Захід». Завдяки цим навчанням підводиться підсумок і закінчення підготовки частини до виконання завдань в зоні операції об'єднаних сил. Весь собою склад відпрацював на оцінку добре. Стартували навчання 17 квітня, повідомив Сергій Баранов. Щомісяця військовослужбовці 44-ї артилерійської бригади тренуються на полігоні поблизу села Біла Тернопільського району, розповів пресофіцер бригади Юрій Кульпа. За його словами, артбригаду сформували на початку російсько-української війни 9 вересня 2014 року. Підрозділи 44-ї бригади брали участь у боях за Донецький аеропорт, поблизу населених пунктів Червоний партизан, Озерянівка, Нелепівка, Артемове, Новгородське, Дзержинськ, Зайцеве, Вуглегірськ, Логвинове, Горлівка та Деба. Сьогодні о 22-й годині на театральному майдані Тернополя відбудеться акція «Стоп культурний карантин». За словами координатора акції в Тернополі Ростислава Плахцінського, це всеукраїнський захід, який розпочнеться одночасно в понад 10 містах, зокрема в Києві, Львові, Одесі та Ужгороді. Чоловік каже, цією акцією хочуть привернути увагу влади до працівників галузей культури, мистецтва та розваг, організаторів масових подій, які за 2 місяці карантину втратили роботу. Спрямуємо промені світла в небо, аби привернути увагу до проблем культурної галузі. Організатором даної акції є музичний форум «Київ Music Days». Проте, окрім представників столичної індустрії, до даної акції вже долучилися і в інших містах, зокрема ми у Тернополі. Метою даної акції є отримати від уряду план виходу з карантину для представників креативної індустрії. Більше про акцію «Стоп культурний карантин» дивіться в наших випусках новин завтра. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 20:30.